Про зміни в енергетичній сфері Сумщини та, як наслідок, значне збільшення сум у платіжках громадян, розповіли під час брифінгу 31 травня фінансовий директор АТ «Сумиобленерго» Сергій Ляховка та директор ТОВ «Енера Суми» Ірина Лошак. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, офіційно внесла пропозиції щодо визначення з 1 червня 2023 року єдиного тарифу на електроенергію для побутових споживачів. З 1 червня рівень тарифів складе 251 гривня 69 копійок за мегаватт-годину без ПДВ. Це плюс 19% до попереднього рівня тарифів. Для другого класу напруги 1669 гривень 88 копійок, плюс 18% до рівня попереднього тарифу відповідного класу напруги. Цей тариф буде діяти тільки в червні. Фактично з 1 липня встановлені, передбачено ще підвищення тарифів. Для першого класу напруги цей рівень складе 312 гривень 61 копійка, для другого класу напруги це 2046 гривень 49 копійок за мегаватт-годину. Тобто зростання ще відбудеться на 24 на першому класі та 23% на другому класі напруги. Чому таке велике зростання? Тому що, я повторюю, повинні були переглянути тарифи з 1 квітня у зв'язку з тим, що не було переглянути на другий квартал тарифи. Зростання з третього кварталу і до кінця року вийшло більш суттєве. Таке зростання тарифів зумовлене необхідністю фінансування відновлення мереж, пошкоджених внаслідок постійних обстрілів ворога критично важливих об'єктів. Забезпечення операторів систем розподілу коштів для здійснення ліцензійної діяльності, а також для сплати послуг НЕК «Укренерго» за підвищеними тарифами. Хочу зазначити, що в результаті агресії Російської Федерації в нас вже перелік пошкодженого обладнання вже більше 600 об'єктів, і значна частина цих об'єктів повноцінно не відновлюється, тому що у нас відсутні для цього коштів. І сума, оперативна сума, яка зараз нам необхідна для тільки для відновлення пошкодженого обладнання, складає вже більше 230 мільйонів. Відновленню підлягають такі досить ключові підстанції, які ще були пошкоджені у 2022 році. Частина вже, на жаль, була і у 2023-му. Ми знаємо прикордоння, як зараз обстрілюється. Тому, в першу чергу, кошти нам необхідні для цих відновлювальних робіт. Через економічну кризу, спричинену війною, виникла заборгованість на ринку електричної енергії. За словами Сергія Ляховки, коштів для своєчасного розрахунку з НЕК «Укренерго» не вистачає. Додається і проблема неповної сплати за надані послуги серед громадян. Станом на 1 квітня заборгованість ТОВ «Енера Суми» складає більше 250 мільйонів. Фінансовий стан компанії зараз дуже важкий, наростає взаємна заборгованість, встановлений 4-денний робочий тиждень, тобто ми працюємо неповний робочий тиждень, беззаперечно забезпечуючи в першу чергу роботу оперативного персоналу. Оперативно-технічний персонал у нас працює у звичайному режимі і намагається своєчасно виконувати, наскільки це можливо, відновлювальні роботи. Також повноцінно працює кол-центр. Через зростаючу заборгованість «Сумиобленерго» у свою чергу не має змоги виконувати відновлювальні та планові роботи з підготовки до майбутнього осінньо-зимового періоду. Саме тому постало питання про підвищення тарифів для населення. І як ми усі з вами чуємо, вчора вже на засіданні уряду було прийнято рішення щодо збільшення тарифу для населення до рівня 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину, починаючи з 1 червня. Ми очікуємо
нормативний документ, який буде підписаний для застосування такого тарифу, починаючи з 1 червня. І коли ми отримаємо такий нормативний документ у липні місяці, ми вже понесемо рахунки побутовим споживачам з відповідним тарифом. Тариф буде застосований без обмеження на всі кіловат-години, які буде споживати побутовий споживач. Тобто градації по кіловат-годинах вже не буде. Якщо розглядати збільшення даної величини, то в загальних обсягах це на 300 гривень, в межах 300 гривень буде збільшене платіж кожного споживача. В плані напрямку людей, які отримують субсидії, абсолютно нічого не зміниться. Люди, які мають можливість отримувати і мають право субсидії, вони будуть отримувати ці субсидії, в них ці права ніхто не забере. Загалом збільшення тарифу прогнозують на 57% від поточної суми. Ірина Лошак звернулася до жителів області з проханням ставитись до цього вимушеного кроку з розумінням та своєчасно розраховуватись за спожиту електроенергію. Адже без додаткового фінансування енергетичну систему України буде важко підтримувати в робочому стані, що у свою чергу не дасть змоги підготувати енергосистему до осінньо-зимового періоду 2023-2024 років.